Станом на ранок понеділка, за оперативною інформацією, на кордонах України ще спостерігаються черги. Відтак, на пунктах пропуску зафіксовано осіб та транспортні засоби у різній кількості. Дзвінкова – 130 легкових автомобілів, Косино – 300, Лужанка – 220, Вилок – 150, Дяково – 35, Солотвино – 650, Ужгород – 1100 легкових автомобілів та 25 вантажних, а також 3 автобуси та 900 осіб у пішому порядку. ЧОП – Тиса – 510 легкових автомобілів та 22 автобуси, Малий Березний – 900 автомобілів та на піших переходах, Малі Селменці – 10 осіб, а ЧОП Пасажирський – 1000 осіб. Виїжджаючих просять зберігати спокій та не створювати зайву паніку.